Вітаю усіх, хто прокидається разом із нами. Ми натомість продовжуємо інформувати вас про актуальне в області. Цієї доби працівники швидкої допомоги 373 рази виїжджали на виклики по області і 156 разів по місту. В основному до лікарів звертались через підвищену температуру тіла або болі у серці. Про це нам повідомила старший лікар зміни Вікторія Андріуці. За її словами, викликів до травмованих не було. Загалом за ніч у Тернополі госпіталізували 13 осіб. Тернопільські артилеристи в районі проведення операції об'єднаних сил відпрацьовують сучасні методи ведення бойових дій. Військовослужбовці в усій амуніції разом зі штатною технікою прибули в Донецьку область і вчасно виконали нормативи щодо розгортання і приведення до бою гармат, повідомив пресофіцер Тернопільської артилерійської бригади Юрій Кульпа. Артилеристи у складі об'єднаних сил відточують бойові навички на своєму штатному озброєнні. Після прибуття на умовний рубіж гармати наводяться на визначені координати, відпрацьовується кожен рух до автоматизму. Військовослужбовці вправляються з розгортанням на позиціях та відточують навички вогневого ураження умовного противника. Тренування проходить у декілька етапів, серед яких здійснення маршу у визначений район, прив'язка на місцевості, виконання заходів підготовки стрільби та управління вогнем. Сьогодні 12 команд візьмуть участь у турнірі з футболу «Пам'яті Небесної Сотні». Про це нам повідомив наказний отаман обласного куша українського козацтва Володимир Мосейко. За його словами, гратимуть з 9 до 18 години у спорткомплексі «Політехнік». Участь у турнірі візьмуть команди 44-ї артилерійської бригади, Нацгвардії, козаків і дві команди студентів-іноземців. Вже ювілейний турнір в 10-те. Бо він був названий до Дня Святого Миколая, а в зв'язку з подіями в Києві на Майдані вже в четверте буде змінена назва, і турнір називається «Дню пам'яті Небесної Сотні і усіх загиблих за волю України». Турнір є міжнародний, в зв'язку з тим, що буде дві команди іноземних студентів приймати також участь. Він називається «Єдності наша сила», усі ми козацького роду, тому що будуть приймати в турнірі участь Національна гвардія, поліція, 44-та бригада, козаки, афганці, атовці, молодь, студентство. Це буде 12 команд. Далі про погоду. Сьогодні на Тернопільщині хмарно з проясненнями, впродовж дня дощитиме. Вітер північно-західний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря вранці від 1 до 3 градусів тепла і ближче до обідньої пори. Позначки термометрів сягатимуть 4-6 градусів вище нуля, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. За її словами, плюсова температура на Тернопільщині протримається ще сьогодні і завтра. У вихідні позначки термометрів знизяться до мінусової температури. Погода буде хмарною, дощ з переходом мокрий сніг та сніг, подекуди налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиться. Вітер західний з переходом на північно-східний 9-14 метрів за секунду. Вранці та вдень пориви 15-20 метрів за секунду. Хуртовина. Температура повітря впродовж доби від 3 морозу до 2 тепла, поступовим її зниженням до кінця доби. 23 числа опади припиняться, на дорогах збережеться ожеледиця, північно-східний вітер 9-14 метрів за секунду, температура знизиться, нічна до 6-11 морозу, денна 1-6 морозу. 24 хмарно з проясненням, без опадів, ожеледиться, північно-західний вночі слабкий, день помірний вітер, нічна температура 6-11 морозу, денна мінус 4 плюс 1.
За добу у Тернополі народилось 20 дітей. В обласному перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилось 9 дітей. 3 дівчинки і 6 хлопчиків, повідомила чергова акушерка Надія Жируха. І в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, на світ з'явилось 11 дітей. З них 5 дівчаток і 6 хлопчиків, повідомила медсестра Мирослава Кулинич. За словами медиків, усі новонароджені здорові. Такі новини на цю ранкову пору. Наступне інформаційне оновлення на UA Тернопіль дивіться о 13:30. І залишайтеся з нами, дивіться продовження «Файного ранку» і набирайтесь позитиву на увесь день. Побачимось.